О, богине, славно мене помело, перед тобою схилившись в покорі. Муза театру Мельпомена з'явилася на сцені міського палацу культури. Його залу у Міжнародний день театру заповнили шанувальники цього виду мистецтва. Так проходило свято народних аматорських театральних колективів, переможців обласного конкурсу. Театр мистецтво синтетичне, воно з собі пов'язує і акторство, і режисуру, і матеріал, п'єсу, чи це сценарій, чи це інсценізація, чи якийсь матеріал такий, і світло, і на сучасному етапі, і звук, і костюм. І тому до такої події, яка називається вистава, залучаються фактично всі працівники закладу. Театральна феєрія почалася на Житомирщині ще в грудні минулого року. Завершальне весняне свято у Бердичеві стало відзначенням кращих колективів і непересічною подією для всіх шанувальників театру. У огляді взяло участь більше 25 колективів театральних. Це були народні аматорські театри, сільські театральні колективи, театри місцевого факту, які носять звання народний. Святкова програма розпочалася із виступів театральних колективів Ємільчинського та Бердичівського районів. Експресія, музика і натхнення – так вітали актори «Його величність театр». Гру кращих колективів із різних міст і сіл області відзначили подяками, дипломами та грошовими нагородами. Народний аматорський театр Бердичівського районного будинку культури посів друге місце, а міського палацу культури – третє. У нас дитячий театр. Репертуар у нас, ми брали участь в обласному огляді із виставою Андерсена «Снігова королева». Взагалі, дуже полюбляють діти наші казки, які ми їм даруємо, і дуже багато бажаючих приходить після вистав до нас в театр. Дипломами першого ступеня відзначили народні аматорські театри з Житомира, Новоград-Волинського та Романова. На сцені Петро Сурай, режисер вистави «На полі крові» за біблійними творами Лесі Українки. Йому вручили першу премію за кращу режисерську роботу. Театр Новоград-Волинський народний, заснований ще з 49-го року, 49-му, а в 59-му році присвоїли почесне найменування «Народний самодіяльний театр». Ну, репертуар впродовж своєї творчої історії поставлено біля 200 п'єс різного жанру, класичного репертуару, класичної драматургії, зарубіжної і сучасної. В останні роки, це значить наша молитва творча, постановка лісової пісні. Гра гостей із Новоград-Волинського палацу культури імені Лесі Українки стала подарунком для прихильників театру. Аматори, піднімаючись до філософських узагальнень, спробували розібратись у вічних проблемах сенсу людського життя. Петро Сурай виконував у виставі «На полі крові» роль прочанина. Драматургія філософського гатунку. Це треба, щоб працював не тільки даруйте розум, а емоція, робота духу. На полі крові Лесі Українки – це одвічна тема, одвічна тема. Театр, тоді він збагатиться, коли будуть сміло йти на сценічне втілення драматургії Лесі Українки. Театральне дійство його учасники назвали словами Хемінгуея «Свято, яке завжди з тобою». А глядачам воно подарувало хвилини спілкування з мистецтвом.